Це африканська влітка. Колись вона ще так. Образно ми скажемо, що вона була при Колумбі завезена в Європу і вирощується спеціально на фермах для їжі. Вона відрізняється від нашого равлика тим, що вона швидко росте, тобто вона в неї період росту за 5 місяців, а наш равлик до розміру споживання росте приблизно 3 роки. Ідея створення равликової ферми в Олександра з'явилась, коли чоловік працював у Хорватії. Я так подумав, дуже була б гарна ідея, щоб зробити це на Україні, біля Коблова, популярне місце, як туризм, і відкрили. Відкрили тут ферму, на перший рік ми спробували, і потім пішли далі, далі, далі. Олександр починав свою справу із закупівлі 300 равликів. З кожним роком їх кількість збільшувалась. Тут приблизно запущено малька на 2 тонни, але з розрахунком, що буде падіж і виросте ми приблизно коло тонни. Процес вирощування равлика є ретельним, говорить Олександр. В феврулі йде, прикидається мальок, тобто не мальок, а маточне стадо. Маточне стадо 2-3 тижні потрібно реабілітації, тобто, щоб він набрав сил, тобто ми їх просто кормимо. Так же сама процедура з полівом і всім іншим. Після того, як вже набрали сили, починається сезон спарювання. Він підбирає свою стать від окружаючих. Тобто, наприклад, якщо в округ там 30 жінок і 10 чоловіків, вони міняють свою стать, і, яка їм потрібна. Тобто, є навіть випадки, коли після спарювання оба равлика відкладували ікру. Для равликів мають бути сприятливі умови – волога, тінь тощо. Від 15 градусів до 28. Тобто це бажана температура, в якій комфортно він це живе. Ми спеціально зробили тіньовий навіс для того, щоб не так було спекотно. В кінці вересня йде збір равлика і на переробку. Коли равлик підріс, ми його за 2 рази збираємо. Тобто зібрали спочатку самих перших великих таких. Це йде на маточне стадо. Вони проводять процедуру очистки, осушки, вона падає в анабіоз і відлажуємо її в поміщення до, як би сказати, процедур любовних. В майбутньому Олександр планує вирощувати равликів на експорт. Моя надія так, що це буде вже справа мого життя. Дуже цікаво розвивати це далі. Ніна Булах, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина.